Головну міську ялинку відкрили у Кам'янському на майдані Калнишевського. Синьо-жовті прикраси та вогники для неї подарували кам'янські підприємці. А вітав дітлахів сам Святий Миколай. У театрі Лесі Українки для малечі організували святкову виставу. Зібралося майже 5000 дітлахів. Це малеча, яка знаходиться під опікою. Діти-сироти, діти військовослужбовців. Для них це гарний спосіб емоційно відволіктися від страху та переживань. У нас зараз у кожного одна мрія – це перемога України, так? І я хочу побажати обов'язково, щоб Святий Миколай допомагав нашим бійцям, які зараз боронять нашу країну, щоб оберігав наше місто, щоб обов'язково наступного разу, куди до нас прийде Святий Миколай, ми могли мріяти тільки про солодощі і подарунки.